Міський пляж «Чайка» саме тут, на березі Бузького лиману, учасники Української академії лідерства реалізували великий проект, який подавали на фінансування з громадського бюджету 2018 року. На перетворення витратили 624 тисячі гривень. Одна з локацій – дитячий майданчик. Ми розуміли, що все одно цих 624 тисячі не вистачить на всі ті перетворення, які ми тут бачимо, бо тут багато роботи ще насправді попереду. Тому ми залучали бізнес, ми ходили на зустрічі з різними підприємцями району і міста, аби гуртувати їх навколо ідеї перетворення. За допомогою бізнесменів тут також з'явились лавочки. Один з підприємців добровільно вивозить сміття. Однак територію додатково треба укріплювати, убезпечити спуски, говорить заступниця керівника осередку Української академії лідерства у Миколаєві Ірина Цуркан. Перепад висоти від асфальтованої частини до самого берега – близько 1,5 метра. І щоб це було безпечніше і люди бачили, що тут обрив, тут є цей насип і планується за цей рік асфальтувати або привести до якогось мінімуму, щоб не так травматично було. Інша локація знаходиться поруч. Тут зробили майданчик для йоги та встановили турніки для воркауту. Павло Чернієнко живе в цьому районі. Каже, на раніше занедбану територію тепер приємно приходити. Цей новий майданчик, я, звісно, дуже задоволений тим, що він тут є. Це, звичайно, дуже гарна ініціатива. Єдине, що в нас люди не зовсім розуміють, для чого це. Тут були урни, і одна з них, напевно, всього тиждень простояла ціла. Її погнули вандали, але ініціатива хороша. Проблема після реалізації проекту, за словами Ірини Цуркан, в іншому. Ця територія не має землевідводу та функціонального призначення, відповідної балансоутримувача. Для того, щоб цю територію віддавати на баланс, має прийняти комунальне майно і департамент ЖКХ. З усіма департаментами ми на зв'язку, листи від корабельної адміністрації були направлені. Є питання про балансоутримувача. Тут є поруч школа «Олімп» або, можливо, КП «Парки», але КП «Парки» територіально знаходяться в лісках, а школа «Олімп» знаходиться поруч. Але для цього так само треба виділяти фінансування на утримання штату, мають вноситися декілька одиниць обслуговуючого персоналу. З такою ж проблемою зіштовхнулись автори проєкту «Шикарний волейбольний майданчик», що у Широкій Балці. Його бюджет у нас був 176 тисяч гривень. Від перемоги його до реалізації цього проєкту минуло майже в 2,5 роки. Адміністрація на відріз відмовилася шукати підрядника. Ми почали з того, що ми зробили проєкт, він пройшов усі ці конкурсні етапи. Потім ми самі шукали підрядника, адміністрація погодилася працювати з тим підрядником. Дуже багато часу підрядника ганяли по інстанціях за кожним підписом, кожну точку, крапку за п'яту. Було важко з документацією. На місці чагарників тепер роздягалка, лавочки, майданчик для пляжного волейболу. Але крізь пісок пробивається очерет. Цю територію потрібно постійно обробляти гербіцидом. На жаль, адміністрація відмовляється брати на баланс, виділяти якісь кошти на утримання для догляду за цим майданчиком. У нас є навіть письмовий запит та відповідь. Нам надала адміністрація, що вони не мають ані бажання, ані коштів, ані яких цілей брати цей об'єкт на свій баланс. Співавтор проєкту «Шикарний волейбольний майданчик» Олексій Зєліков цьогоріч подав ще один проєкт під назвою «Шикарна алея на шикарному пляжі». Поступово планує приводити до ладу територію, яка вже більше року внесена до зеленої зони. Не ми маємо займатися, я думаю, що оформленням цієї земельної ділянки з усім, що тут фактично є. А зараз цей процес загальмувався. Вважаємо, що тут може бути дійсно рекреаційна зелена зона біля води. Ми розпочали з волейбольної площадки. В настроях є, але от дещо негатив в плані, ну все треба самим робити. На жаль, громадський бюджет не вирішує всі питання. Ми дали ідею, але ідея без нашої подальшої участі чомусь просто гине і все. Телефоном ми зв'язали з першим заступником голови адміністрації корабельного району Олександром Гвозденком. Управління комунальним відпрацювало якусь методику. Вони мають оформити цю землю. Якимось чином продумати цю методику? Кому конкретно передати це на баланс? Ми зі свого боку написали всі документи. Все зависло в міському управлінні комунального майна. Там всі питання мають вирішитись.
Телефоном начальник управління комунального майна Мкртич Мкртичан говорить, у них процес не гальмується. Ось як тільки в управлінні комунального майна буде відповідна інформація, що обслуговуватиме, наприклад, КП парки, в них є відповідне фінансування. Ми протягом 15 днів це зробимо. Але після того, як визначать, яка галузь, хто буде фінансувати, після цього ми можемо почати нашу процедуру. В нас не може нічого зупинятись. Цей час член експертної групи з питань громадського бюджету Денис Барашковський каже, тенденція щодо кількості учасників йде на спад. Є ряд нюансів із підрядними організаціями, виконавцями робіт. Коли вони виконують роботу, умовно кажучи, ця територія підпорядкована їм. Вони вже давно виконали свою роботу, а ще там 3 місяці, 5 місяців чи півроку вони, умовно кажучи, відповідають за проект. Це, як би мовити, якийсь гачок, який відштовхує підрядників. Я вважаю, що це перше, що треба зробити, мінімізувати срок передачі проекту на баланс балансоутримувача. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.